Для вас у мене гарна новина. Нема кінця. І смерті теж нема. Про це дитя ворушиться в утробі, про сорока це мариться в хворобі, про це в перечутті зима дріма. Оце я з малку гралася сама. У мене є й погана новина. Тепер, здається, і життя нема. Про це в ранковій сказано газеті, про це в шприці, кюветі і пікеті, у це вожді заводять задарма. Про це я з малку плакала сама. Новин нема, це добра новина. Як ніч різдвяна тішить нас вона. Ні смерті, ні життя. А все в любові. Про це не вчать таблої даринкові. Про це побачиш в Луврі на стіні. Про це у 50-му псальмі. Про це чекають в батьківському домі. Про це книжки. Відомі й невідомі, про це тебе сповідує орган, і зрідка мерехтить кіноекран. Про це для серця спокою нема. У це нарешті вірю я сама.